На межі з окупованим Росією Кримом сьогодні побували голова Верховної Ради Дмитро Разумков та спікерка Сеймасу Литви Вікторія Чміліти-Нільсен. Відвідали пункти пропуску Чонгар і Каланчак. Побачили, як відбувається прикордонний і митний контроль, як працює сервісна зона і надаються адміністративні послуги на КПВВ. Зокрема, як функціонує віддалене робоче місце центру надання таких послуг. Обидва пункти пропуску були реконструйовані 2019 року і наразі глобальних доопрацювань не потребують. Нині через пандемію автомобільний потік через пункти пропуску впав до приблизно 50 машин на день, хоча раніше сягав 500 автівок. Голова українського парламенту подякував Литві та іншим країнам Балтії за дружню підтримку України на міжнародних майданчиках, зокрема в ПАРЄ, ОБСЄ, НАТО, а також у рамках групи «Балтік Плюс». Дмитро Разумков вірить, що Крим знову стане українським. Спікерка Сеймасу підтвердила сталу підтримку територіальної цілісності України і запевнила, що Литва ніколи не визнає незаконну анексію Криму. Сьогодні вона зустрінеться із переселенцями, які покинули Крим після окупації. Я дуже сподіваюся, що через деякий час їх не буде шлагбаумів, і ми знову зможемо поїхати в український Крим і знову насолоджуватись нашою мирною державою. Підтверджую те, що ми завжди підтримуємо українську незалежність і її територіальну цілісність в тих географічних межах, які визнані міжнародними договорами.